Доброго дня, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Без свідомості перебуває трирічна дитина, яка випала з 5-го поверху в Хмельницькому. Про це нам телефоном повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул. Дівчинка перебуває в реанімації, у неї діагностували перелом стегневої кістки, забій легень та черепно-мозкову травму. Нагадаю, трирічна дитина випала з 5-го поверху, опершись на москітну сітку. Сталося це в суботу, 4 серпня. Стан трирічної дитини важкий, але стабільний, каже заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні Іван Гуцул. Вона знаходиться в реанімації, стан дитини нестабільний, все, що необхідно по обстеженню і по лікуванню дитина отримує. Життя дитини, скажімо так, ну, на сьогодні 60 поза загрозою, 40 ще хвилюємося по 2%. Найбільше травмувалося перелом стегна, забій легенів і заочеревна гематома є. Допомогли оці всі біліві вірьовки, як казали. І дитина мала трошки рефлексії такі, що вона впала на газон. Бо якби впала на асфальт, то, звісно, нічого б там не лишилося. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження, повідомила старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. На момент подій дитина перебувала з батьком. Якщо поліція доведе його провину, чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. В мікрорайоні Гречани по вулиці Деповській дитина 2016 року, місцева жителька, перебуваючи разом з батьком в даному помешканні, граючись, сперлась на москітну сітку і випала з висоти 5-го поверху. Дитина госпіталізована в реанімаційне відділення. По даному факту відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 166 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає здійснене виконання обов'язків по догляду за дитиною, карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням на той самий строк. По даному факту працівники поліції Південно-Західного відділення проводять перевірку. У Хмельницькому нині поклали квіти до пам'ятного знаку жертв репресій, роковин великого терору. Йдеться про політичні репресії, що тривали впродовж 1937-1938 років. За словами голови Хмельницького обласного товариства політичних в'язнів, репресованих і членів їхніх сімей Кузьми Матвіюка, на Хмельниччині впродовж 2 років було репресовано майже 16 тисяч людей. Більшовицька Росія вирішила знищити український інтелект і українську мораль. Якщо у 32-33 році масово винищували селянство, то тут винищувалися розумні і моральні люди. І в 33-му році була постанова влади комуністичної російської про репресії, про притягнення так до відповідальності та табори і розстріл, як вони називали, антирадянських елементів. А 5 серпня 37-го року вийшов наказ. Наказ МГБ, тодішнього Радянського Союзу, про введення в дію цієї постанови. Як повідомляє Кузьма Матвіюк, члени Хмельницького обласного товариства політичних в'язнів, репресованих і членів їх сімей написали лист, у якому звертаються з проханням, аби 5 серпня офіційно запровадили роковини великого терору. Лист буде надіслано до Верховної Ради, Президента, Кабінету міністрів та Інституту національної пам'яті. 5 серпня потрібно, щоб наша влада офіційно запровадила відзначення цей день як той же факт геноцида українців. І геноцида саме винищення українського інтелекту. На 77-му році пішов в життя колишній колега, кореспондент обласного радіо Василь Іванович Грищук. Він був уродженцем Хмельницької області, працювати почав в районній газеті, а наприкінці 90-х став головним редактором обласного радіо. Василь Грищук готував оперативні інформації для відділу новин, в тому числі українського радіо.
І удостоївся звання «Заслужений журналіст України». Висловлюємо щирі співчуття родині Василя Івановича Грищука. Акція «Крокуй світом» відбулася в Хмельницькому. Це розважально-опізнавальний захід. Усіх охочих він зібрав на майданчику біля кінотеатру «Шевченка». Кожен з учасників відвідав 7 локацій, які відповідали континентам світу. Подробиці далі в сюжеті. Вероніка Гілюк разом із подругою – учасниці акції «Крокуй світом». Дівчина каже, долучилась до заходу через цікавість до розташованих локацій на майданчику поблизу кінотеатру «Шевченка». Дуже багато різних секцій є, що в кожного своя, що з кожного своя секція, в кожного щось новеньке буде. Що це саме більше і привабило. Нікіта Стрілков також учасник акції «Крокуй світом». Каже, планує дізнатись нові факти про запропоновані континенти. Можливо, цікаві конкурси, якісь, можливо, призи, ну, якщо будуть. А так, то багато цікавих різних конкурсів і цікаво багато емоцій. Тетяна Гончарук – керівник секції військово-спортивного багатоборства спортивно-культурного центру «Плоскирів». Сьогодні жінка відповідає за локацію «Азія». Разом зі своїми учнями демонструє прийоми східних єдиноборств та навчає учасників заходу самообороні, каже Тетяна Гончарук. Ми хочемо запропонувати такі елементарні цікавинки для них, трошки позмагаємося спортивно, силове, і буде невеличка демонстрація моїх учнів, які вже мають здобутки на чемпіонатах України. Це локація під назвою «Північна Америка». Тут популяризують баскетбол та проводять майстер-клас із гри у цей вид спорту, каже тренер Анна Штолькова. Діти будуть ознайомлюватися з видом спорту, вони спробують поводити м'яч, спробують закинути його в кільце, а діти мої допоможуть всьому. Акція «Крокуй світом» розважально-пізнавальна, каже режисер та культорганізатор спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. Окрім Північної Америки та Азії, учасники заходу мандрують Океанією, Європою, Південною Америкою, Африкою та Антарктидою. На кожну локацію мандрівники витрачають 15 хвилин, розповідає Сергій Гуменюк. Це вони отримують паспорт вже з цими локаціями. На кожній локації якби керівник станції він буде ставити печаточку про те, що вони прийшли. І кожних 15 хвилин група міняє локацію. Ми ділимо дітей в кожній групі не більше, ніж 12 чоловік, для того, щоб вони всі змогли якби, взяти участь у певній станції. Та перед практичною частиною учасникам на кожній локації розповідають про континент, каже Сергій Гуменюк. Кожна станція починається з пізнавальної хвилинки. Тобто тренер, який на станції стоїть, він обов'язково повинен одну хвилинку розповісти цікаві факти про той континент, на якому вони стоять. А тоді вже займатися або строїти дженгу, або керувати лабіринтом, або займатися військово-спортивним багатоборством, яке виникло в Азії. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 17:00. Залишайтеся з нами.